Привет, друзья! Вы снова на канале Витал. Вы с вами Виталий Пескун. Вчера мне позвонили с Днепро ТВ. Есть у нас такой телеканал. И пригласили на прямой эфир обсудить мой ролик, который вы уже, наверное, посмотрели, о больнице имени Мечникова. Прекрасная, замечательная ведущая. Наконец она просто красавица! Разговор получился очень интересным, обстоятельным. Рекомендую посмотреть. Смотрите. Віталію, я вітаю вас у студії. Розкажіть, будь ласка, звідки стало відомо про цю історію? Ну і взагалі-то, як людині просто через надмірну вагу можуть відмовляти в операції? Як можуть відмовляти, я не знаю, але факт остається фактом. Яна, я пропоную почати цю бесіду з маленького вступлення к зрителям. Зрителям. Во-первых, они говорят, что у меня основано на одном отзыве. Это неправильно. К зрителям обращаюсь. Мне поступило лично в почту около 40 отзывов о больнице имени Мечникова. Тобто вы відразу відповідаєте на критику? Я выбрал наиболее развернутый и, естественно, там, где человек не скрывал. Он в Фейсбуке есть, я показал. А фамилия ваша как? Его зовут имя, отчество, фамилия, год рождения. То есть абсолютно живой человек. Я выбрал этот отзыв. І його вирішив опублікувати. Але десь є ще 39 осіб, які також дуже незадоволені, я так розумію. Точно. І це тільки за 2020 рік. Добре, ви почали ознайомлюватися з історією Алли Деркач. Що вас особисто вразило найбільше? Шокувало? Во-первых, із всіх тих відзивів, які мені і жалоб, ну, називаємо їх жалоби, відзиви, як хочете називати, це одна жінка, оказалась, у якої інвалідність є. Тому я взяв, скажем так, этот отзыв за пример, ну, если можно сказать так, пример, да, для больницы Мечникова. И еще я к зрителям хочу обратиться, которые говорят, что вот вы наехали на врачей, все врачи плохие. Уважаемые зрители, мы не осуждаем всех врачей. Я не говорю, что все врачи в больнице Мечникова плохие. Я такого не говорил. Але є конкретний прецедент? Є, звісно ж, хороші, добросовісні врачі, професіональні. Але така тенденція останніх днів, що я вже почав сумніватися, що там половина куплених дипломів. Беріть білет. Професор, можна ще? Пожалуйста. І врачі, яким страшно пойти. Добре, ви сказали, це тільки за 2020 рік. Раніше до вас також надходили такі повідомлення? Яна, ко мені дуже багато поступає пропозицій освітити ту чи іншу негативну, ну, скажімо так, сцену в нашому місті. Але той, хто дивиться за моїм каналом, він бачить, що я публікую на своєму каналі тільки позитивные. До речі, так, на початку відео ви зазначали, що це відео не зовсім в вашій тематиці. Чому ж таки взялися? Ну, наверное, вот тот крик души дошел до моего сердца. Скажем так, потому я взял Аллу эту. Я связался с ней, но она пока обратной связи не дала. Я ей написал в Фейсбуке, я ей написал на том сайте, где есть все отзывы. Пока она не ответила. Її цитата, яку надають і сайти. Головлікарю хочу побажати уважніше підбирати кадри на керівні посади. Одного покровительства мало, потрібно ще враховувати і людський фактор, що важливо у вашій професії. Так висловилася Алла Деркач. Якось можете прокоментувати цю тезу, от щойно про куплені дипломи прозвучало? Прийдете в следующий раз. Перебор. Я думаю, Яна, що покровительство – это не лучший способ вообще в любой профессии, потому что покровительствовать можно бездарю. Ну, например, врачу, который купил диплом и является чем-то, ну, чьим-то сынком или дочерью, ему покровительство, он идет вверх, а потом он не знает, с какой стороны у человека аппендицит. Понимаешь? Это я про купленные дипломы. Те, которые прогуливают сессии, сдают их за деньги, а матчасть, так сказать, не учат. Тому я говорю, що опасно к таким врачам ходити-то. Коли пані Алі зробила операцію в іншій лікарні, так, це відбулося на щастя, ми дуже вдячні цьому лікареві, але чому ситуація отримала розголос тільки зараз, наприклад, якщо в неї вже навіть відбулася операція? Ну, можна так сказати, я точно не пам'ятаю, треба подивитися, за яке число відзив написан і за яке, да, коли прийшов, мені в почту поступив її.
Может быть, это было еще до того, как ей сделали операцию. Ведь я тебе говорил, Яна, я не публикую негатива, и это не совсем мою тему. Моя тема – город, история, чуть-чуть личной жизни, мои путешествия, дальше Бердянская я не вижу, так что я хочу успокоить всех тех доброжелателей, которые пишут, что я за деньги. А багато отримали критики, так, на це відео? Не особо. Не это дуже. Можна посмотреть по лайкам, дизлайкам. То есть большинство зрителей поддержали мою публікацію, і дуже багато відзывів написано з подобними ситуаціями. З подобними. Ну, тобто навіть поділилися і відрефлексували якось власну історію. Виходить, Алла не перша і, к сожалению, не последняя. Зовсім не остання. Добре, якщо це не зовсім вашій тематиці, але вже знаєте, про це запущено, чи плануєте робити подібні розслідування надалі? Ну, тепер принципіально тим зрителям, тобі ж читателям і коментаторам, які написали: ты выбрал один коммент и давай его. Сколько тебе заплатили? Мой принцип: кто намекает мне на деньги, я отправляю сразу в пожизненный бан. Это принцип мой. Вот. Так что я подберу, вернее, я пройду по всем вот этим комментариям, которые у меня там уже, может быть, уже больше 40 штук, выберу наиболее резонансные и сделаю еще один выпуск. Может быть, мне потребуется неделька, я сделаю еще один выпуск з отобраними вже коментарями. Так що, ожидайте. Тобто працювати надалі будете. Добре, загалом, якщо резюмувати цю історію, і якщо, знаєте, порівнювати, можливо, з вашим особистим досвідом, як багато ви знаєте подібних прецедентів, коли насправді про лікарні говорять, ну, страшні речі. Адже ось у цій студії ми неодноразово обговорюємо про те, що зараз, знаєте, у місті відбуваються реконструкції, так, там ремонтують, там доступ для людей з інвалідністю. І тут серед такого позитиву, ось, будь ласка, історія пані Алли, так? Вы знаете, я прочитал много комментариев. Давайте я буду базироваться на комментах живых, которые пишут живые люди и которые непосредственно пробыли в этой Мечниково. Ну, во-первых, о главвраче. Главврачу что там рекомендует? Уважніше ставитися до підбору кадрів, так? Вот. А другая пишет: товарищ Жиженко только и делает, что маячит на телевизоре. Для меня очень важно доверие жителей Дніпра. И комментирует любой пшик, любую операцию. Вопрос, а почему комментирует это главврач такой огромной областной больницы, а непосредственно тот хирург, который провел эту операцию? На сегодня пан Рыженко уже стал политизованной особою, можливо, питання в цьому? Не думаю. А в чем? Я думаю, знаешь, я отвечу так, опять же комментарием. Для Рыженко главное поторговать, как это... Якщо цензурно, то обличчям. Лицом это важнее, чем какая-то операция. Да, это может быть немного жестоко, но получается так. Он только делает, что мелькает в телевизоре и на радио. Добре, і Віталію, не можу не запитати про ваше ставлення до інших історій, які зараз останнім часом стають відомими, пов'язаних з лікарнею Мечникова. Ми неодноразово говорили у цій студії про те, що там єдина платна парковка з невідомим оператором паркування, який навіть не має офіційного місця реєстрації. Тобто там, де вказано офіс, там нічого немає. Дивна ситуація, так? Ось буквально нещодавно переграли тендер, і компанія БК Будсистеми, яка отримала судовий запит і судовий іск. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Від мешканців села Рубіжного та від ОТГ Луганщини про те, що вони розкрадали кошти. Украл, випив, в тюрму. На реконструкції будинку для переселенців. Також це та компанія, яка будувала водовід у Черкаське з порушеннями, від чого майже сунулася у канаву дорога. Тепер з ними уклали тендер на реконструкцію відділення екстреної допомоги лікарні Мечникова. Що це? Недбалість того ж керівництва? І чи маєте особисту думку з приводу такої навали негативних історій про лікарню? Знаєш, Ян, мені трудно судити зараз про парковки, тому що я взагалі цією темою не задавався, не вникав в подробності. Ну, ти знаєш, я от ще запланував, поки у нас теплі деньки, я візьму камеру і пройдусь по Мечникова і поснімаю все, що там є понаружі. А якщо буде у мене натхнення, то біж вдохновення, я зайду і к главврачу. Посмотрю, як мене приймуть. А чи приймуть? От і посмотрим. Зрозуміло. Яна, ти знаєш, я от почти уверена 99%, що на Рыженко і на руководство обласної больниці Мечникова точно поступали жалоби.
Пустите, я буду жаловаться. Ведь больница областная, она подпорядкована кому? Области, звичайно. Області, звичайно. Я думаю, туди жалоби йшли. Ну, я думаю, облгосадміністрація, облсовет не реагували на дані. От чого у мене таке убіждення? А отримати відповідь з облгосадміністрації або облради не так вже й легко. Про це говорили неодноразові наші спікери. Віталію, бажаю вам натхнення, мабуть, після такого анонсу, і щоб у вас вийшли матеріали, про які ми зможемо поговорити у подальшому. Якщо було цікаво, подпишитесь на канал, ставьте лайки, делитесь этим видео со своими друзьями. Также подписывайтесь на канал Днепро ТВ. С вами был Виталий Пискун. Пока, друзья. До свидания.